19 червня сміляни долучилися до всеукраїнського проекту «Чисті пляжі України». Експедиції цього дня організували територію навколо Гравського озера та на центральному пляжі Сміли. Дорослі виловлювали сміття з води, а діти на березі збирали непотрібні пакети. Я долучилася до цієї акції прибирань, тому що я на пляжі щодня, і переважно з мамою, з татом. Ми тут недалеко живемо і переважно тут залишають фантики від цукерок, пляшки, окурки, там бички, поліетиленові пакети, сміття різне. І я вирішила прибрати тут, допомогти людям, тому що я сама тут буваю часто і неприємно знаходитись, відпочивати у смітті, у цих пляшках. Забирайте своє сміття з собою, тому що природа, вона не може так швидко переробляти ваші пляшки, окурки. Це займає дуже багато часу і потрібно прибирати те, що ти приніс. Сергій живе неподалік Гравського озера, з родиною часто відпочиває на його узбережжі. Тож, розповідає, дізнавшись соцмереж про акцію, яку анонсувала екоактивістка Ольга Мельник, одразу вирішив допомогти. До прибирання долучились і його друзі, що мешкають по сусідству. Незважаючи на те, що комунальне підприємство із своїми працівниками тут напередодні попрацювали, дай Бог їм здоров'я і велика вдячність, то що вони дбають про наше навколишнє середовище, наші місця громадського відпочинку, але ж, незважаючи на те, що вони нещодавно прибирали, то все одно вже люди, ті, що байдужі до навколишнього середовища, вже встигли залишити після себе сміття. Цей скарб, в кавичках, що ми назбирали сьогодні, тут вже не тільки він, видно по його стану, що не тільки за сьогоднішній, за вчорашній день він назбирався. Тут вже він, мабуть, декілька років деякий лежить. Не дуже приємний факт, тому що цей мусор знаходиться не тільки на сухій території, але й в воді знаходиться. А те, що попадає, потрапляє в воду, воно вже потім зникає із нашого кругозору, і воно потім вже знаходиться під водоймами. І всередині водойми потім воно забруднюється, нагромаджується. Уже, я думаю, на дні, якщо провести ревізію, то там ще більше буде мусора. Так що прошу громаду звертати на це увагу і виховуватись в культурних рамках, щоб залишати після себе чисті пляжі. Територію центрального пляжу регулярно прибирають комунальники. Але при цьому роботи вистачає і прибиральниці, котру найняли приватні підприємці, які проводять свою діяльність в літній період на пляжі. Культура населення, запевняють, бажає кращого. Тож до проведення екоекспедиції і таким чином дієвого виховання молоді підприємці поставилися схвально. Так як робоче місце в нас знаходиться на центральному пляжі, то ми стараємося теж підтримувати чистоту, розставляємо мусорні баки. І комунальник теж предоставив мусорні бачки, комунальне підприємство. І кожне утро у нас прибирає жінка на території центрального пляжа, всі урни, все. Ну, дуже велике прохання теж до відпочиваючих і їхніх дітей, що після себе желательно убирати, тому що залишається дуже багато пачок із-під чіпсів, з-під морожена, бутилки. Будь ласка, убирайте, тому що прежде всього, це ваш відпочинок, і ви любите приходити в чисте. І для цього треба трошечки теж підтримувати, тому що ніхто не, ну, нема такого правила в житті, що хтось зробить. Є золоте правило, що робити повинні самі, і дітей, прежде всього, учить теж. А ми стараємося, як можемо. Жіночка ходить, убирає кожне утро в 7 годин ранку. Прибирає територію пляжу. Комунальні підприємства теж вивозить 3 рази на тиждень мусор. Стараємося, як можемо. За годину вдалося назбирати не один мішок побутового сміття, яке залишили після себе відпочивальники. Ольга Мельник запевняє, що це неприпустимо, адже в цивілізованих країнах відходи збирають і віддають на переробку. Про це вона розповіла підростаючому поколінню, провівши для дітей вікторину на екологічну тематику та відзначивши найактивніших учасників невеличкими призами. До нас долучилося дуже багато дітей, долучилися дорослі, і все-таки ми зібрали
знову 6 пакетів сміття. Дуже велике прохання до наших відпочивальників: окурки, фантики з-під цукерок, кришечки з-під пива. І, звичайно, те сміття, яке залишається в воді. Це наш біч, і його дійсно дуже важко дістати. Для цього потрібна техніка, для цього потрібні люди. Дуже небезпечно. Дівчатка розказала, що вони порізали ноги навіть на траві. І сама особисто в нашому піску дістала пару скелець скла. І, ну, скажімо, трошки є небезпека для дітей і для відпочиваючих. Звертайтесь до мешканців нашого міста. Прошу підтримувати чистоту на пляжах, на вулицях нашого міста, для того, щоб зробити Смілу туристичною і привабливою для всіх українців та для іноземців. Долучайтесь до наступних акцій та підтримуйте чистоту.